Добрий день, шановні журналісти, телеглядачі. Я разом з Вадимом Стояном, який є представником державної компанії «Украерорух», хочемо вам озвучити тему нашого брифінгу, ситуацію, яка склалася на державному підприємстві «Украерорух». Доповідати, що я був присутній на зборах колективу, які в свій час висловили недовіру керівництву і заступникам «Украерорух» державного підприємства в зв'язку з тим, що в свій час були з підприємства виведені 486 мільйонів гривень до Платінум банку, який засвідомо заздалегідь перед його ліквідацією. Нанесені збитки таким чином державного підприємства на півмільярда. І зрозуміло, що працівники цього підприємства обурені поведінкою керівництва, висловили їм недовіру. І відповідно, я як народний депутат звернувся до правоохоронних органів, які відкрили ряд кримінальних справ, і зараз ведеться слідство. Більше того, хочу сказати, що разом із Вадимом Стояновим і з іншими представниками державного підприємства «Украерорух» у нас проводилися неодноразові зустрічі з Міністерством інфраструктури і з міністром Омеляном, його заступником Лаворенюком, і були узгоджені ряд моментів. Перше, що ми домоглися? Ми скасували постанову 44, яка мала на мету ставити корпоратизацію цього підприємства, а ми вважаємо, що це неприпустимо, адже державна компанія «Украерорух» є стратегічним підприємством, яке відповідає за безпеку перельотів на територію України. І тому приватизовувати таке підприємство – це злочин проти українського народу, проти української держави. Друге, що нам вдалося, що все ж таки сьогодні проводиться фінансовий аудит, фінансова перевірка цього підприємства. Ми розуміємо, що там є суттєві порушення, і в зв'язку з тим, що порушені кримінальні справи, ми віримо, що найближчим часом буде винесений акт згідно цієї фінансової перевірки, і на підставі цього акту будуть все ж таки звільнені всі люди, які причетні, керівництво і заступники, які були причетні для нанесення таких збитків до державного підприємства. Тому наша сподівання на міністра Омеляна, на його заступників, що вони доведуть цю справу, яку обіцяли представникам державної компанії і всім працюючим, які працюють в державній компанії «Украерорух», що все ж таки наведуть порядок, буде звільнене керівництво, яке себе дискредитувало, і будуть призначені нові керівники, які наведуть порядок в цьому підприємстві, яке може дійсно ефективно і якісно працювати. А зараз би хотів запросити до слова представника державної компанії Вадима Стоянова, представника державної компанії «Украерорух». Добрий день, шановні. Я б хотів би повідомити, що так дійсно, 21 грудня 2017 року відбулося збори трудового колективу «Украерорух», на якому всім вже давно відомо було підтримано недовіру директору Бабічуку Дмитру Григоровичу, а також заступникам Мельникову, Гамбалєвському і Шевчуку. Питання в тому, що ми доручили голови Ради підприємства Поліщуку Кирилу Ананічу звернутися до міністра інфраструктури Омеляна, проінформувати його про стан подій, які сьогодні відбуваються в державному підприємстві. Також з допомогою народного депутата Михайла Юсовича Головка ми отримали лист від Генеральної прокуратури України про те, що йде кримінальне провадження. І ми були трохи шоковані сумами, тому що загалом звучала інформація, засоби масової інформації 405 мільйонів гривень, а на сьогоднішній день сума майже не майже, а вона 486 мільйонів гривень, 3 мільйони 700 тисяч євро, яке державне підприємство «Украерорух» втратило в Платинум банку. Так дійсно засвідчив, у нас була зустріч з міністром Омеляном, з заступником Лаврінюком Юрієм Федоровичем, на якому ми нібито домовилися про те, що після закінчення фінансового аудиту будуть уже нарешті прийняті відповідні рішення щодо керівництва і все інше. Тому ми надіємося, що все ж таки фінансовий аудит вже закінчився і буде акт, який допоможе міністерству розібратися в ситуації і наведе нарешті лад в нашому державному підприємстві. В свою чергу хотів би відмітити роботу на сьогоднішній день тимчасово виконуючого обов'язки, а загалом це заступник директора «Украерорух» Олександра Аркадійовича Доценка, який нарешті все ж таки погодив основний фінансовий документ нашого підприємства, це фінплан на 2018 рік, і вже почались позитив від того, що люди на сьогоднішній день отримують більшу заробітну плату, і ми маємо надію про те, що все ж таки справедливість в державному підприємстві буде, і Міністерство інфраструктури як уповноважений орган нарешті звільнить директора і заступник, яким була оголошена недовіра. Дякую вам за увагу.